Місцева жителька Алла розповідає, від початку повномасштабного вторгнення внаслідок обстрілів у Шевченкові були перебої із централізованим водопостачанням. Жінка каже, у спеку важливо, аби вода в крані була постійна. Не можна без того обійтися, так? Кого є криниця, кого немає, але без води. Ну, ніяк. Дуже багато питань по воді, люди страждають. Зараз дуже велика спека, всі хочуть водички. У селі встановили перших 6 сонячних станцій. Реалізували проєкт завдяки співпраці благодійних фондів «Фортечний» та «Електрики без кордонів», розповідає відповідальний за операційну діяльність фонду «Фортечний» Максим Сидоров. За його словами, сонячні станції у Шевченкові планують ввести в роботу до кінця серпня 2024 року. Установка гібридна – це те, що може автономно забезпечувати насосну станцію електроенергії в будь-якій ситуації. Тобто, в першу чергу, електроенергія генерується сонячними панелями, ми бачимо. Можливо, живлення через мережу, і коли взагалі все пропадає, там внутрі цього контейнера стоїть генератор. Це все рівно за підтримкою французького уряду відбувається, тобто це системна робота. Така станція коштує з урахуванням генератора біля 45 тисяч доларів. Заступник сільського голови Дмитро Абрамов говорить, встановлювати сонячні станції у селі Шевченкове почали на початку червня. За його словами, завдяки роботі станції вдається економити електроенергію. Основна їх мета – вони живлять насоси, глибинні насоси у свердловинах, які використовуються для водопостачання. У нас це єдине джерело по всіх селах, єдине джерело води – це підземні води. Проте навіть зараз ось ця сонячна панель, яка позаду нас стоїть, вона підключена напряму, вона живить насос. І наскільки я знаю, за місяць, який вона простояла, вона проробила напряму, то економія 800 кВт склала. Дмитро Абрамов говорить, станції працюють за допомогою акумуляторів. Акумулятори, от, наприклад, на цій башті, акумулятори будуть встановлені на 40 кВт. Насос бере 3,5 кВт в годину, тобто 10 годин на повністю заряджених акумуляторах башта зможе пропрацювати насос, давати воду. У нас таких, оце за літо встановлено 6 станцій, 2 таких, як ви бачите, зараз, де панелі знаходяться окремо від апаратури керування, яка, якщо ви подивитеся в цьому вагончику, і 4, де сонячні панелі встановлено прямо на вагончик зверху. Вони трохи менш потужні, 9 кВт, оці це 15-кВт станції. Робота сонячних станцій у Шевченкові сприятиме безперебійному водопостачанню для 2,5 тисяч жителів. Загалом у громаді потрібно встановити понад 40 сонячних станцій, розповів заступник сільського голови. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.